Хоч вартість в основному зменшилась, та ціни мінливі. Зі слів продавців, попит на продукцію є меншим, порівняно з минулим роком. Помідори трошки подешевіли, зато огірки сьогодні піднялися. Що, да, почти на 10 гривень. Ну, не на 10, то мало більше. Перець трохи подорожав, баклажани подешевіли. А так і знаю. Кукуруза хороша, ціна дешева, нормальна. Процентів на 50 воно дороже, як я бачу все, для консервації, для всього. Ну а що робити? Люди все одно покупають, діватися нікуди, мабуть, вже дешевле не буде, буде тільки дороже. Ну от я скуповуюсь, от у мене сумка, все одно воно дороже, ну гораздо дороже, ніж було. Прийшов час робити запаси на зиму. Місцеві розповідають, вдаються до різних методів – консервування, засушення та замороження. Навіть вже би пораться заготовлювати, бо вже ліпшої не буде, ніч вже. І цибуля ціна впала, і на все впала ціна, і на морковку впала ціна, і баклажани впала ціна. А от продавці кажуть, навіть вже знижені ціни на овочі не є такими доступними для господинь, як раніше. Саме тому, принаймні поки що, спостерігають не дуже активну закупівлю. Беруть, але дуже так слабо. Не можу сказати, як раніше брали багато, особливо брали гіркий перець, цибулю на аджіку робили там. Зараз так беруть, ну слабо беруть так для себе поїсти. Дуже мало беруть, дуже мало. Люди не мають грошей, завжди дуже мало купляють. Зараз таке, вже села дій до школи, вже все, цей місяць слабий. Продукція є нормальна, хороша, а покупателя мало. Бачите, пустий базар. Продавці кажуть, прогнозують цього року спад вартості не лише на овочі, а й на фрукти. Що буде дешевше, да, бо є багато у нас. Зараз в даний момент і помідора гарна така уродилась, будь ласка. І помідора, і у нас урожай на фрукти, груші, персики хороші в нас були, яблук багато, зливи. Ціни мають падати, звісно, на куди би дорожати. Частина людей вже почала готуватись до зими та запасатись всім необхідним. Продавці ж переконують, цього сезону варто чекати на ще один спад цін.